Я взял у тебя 500 тысяч и до сих пор не вернул. Просрочил срок вчерашнего дня. Прошу тебя, пожалуйста, войти в положение, дать мне сегодняшний день для выполнения своих обязательств. Извини, пожалуйста. Не Гринкевичами, єдиними. Саме цьому чоловікові з відео, який стоїть на колінах і кається за неповернені борги, було довірено курирувати надважливі поставки для наших військових. Та вони з тріском зірвалися. У підсумку захисники майже місяць голодували, а чоловік з відео не просто не зазнав покарання, а навпаки, схоже, непогано заробив. Про те, як вдалося розвести країну на мільярди з бюджету у військовій царині та вийти сухим із води, розкажемо вам сьогодні. З вас вподобайка під відео та підписка на канал. Ми починаємо. Подивіться на цю численну кількість судових справ. Майже кожна про те, що компанія винна чи малу суму грошей. Може здатися, що всі вони стосуються якоїсь, ну, дуже зашкварної фірми. Та саме цьому підприємству державний оператор тилу довірив найбільші постачання продуктів для ЗСУ – від Чернігова до Ужгорода. Сума угоди становила майже 1,5 мільярда гривень. Але вже невдовзі ДОТ відзвітував про невиконання зобов'язань компанією. 800 осіб перебувають у МПД. Третій тиждень ми харчові продукти шукаємо у всій Вінницькій області. Овочі насамперед, тому що ми зробили запас круп та не скоропорту. А солдати звикли бачити на столі і овочі, і фрукти, і молочко, і ковбаси, і йогурт. А зараз нічого не бачать. Жумаділов обіцяє, що ситуацію виправлять. На цей час щодо моєї військової частини компанія «Твій хліб» постачає лише хліб. Тобто ситуація не змінилася. Якби ми не колядували, не просили, люди не привезли овочі, то не зварили б борщ і суп. А тіньовим керуючим цієї скандальної компанії, згідно зі скаргами її ж експарт-партнерів, є той самий чоловік з численними боргами, якого ми показали на початку. Я взяв у тебе 500 тисяч і до сих пор не вернув. Саме Владислава Волоцького в мережі прозвали сумнівним ділком. Адже ще кілька років до цього пов'язані з ним компанії вже здійснювали постачання до Збройних сил. І тоді все закінчилося кримінальним провадженням. Збитки державі перевищили 31 мільйон гривень. За даними слідства, товари, які постачали військовим частинам, були низької якості, а ціни значно завищені. Зароблені мільйони, фігуранти справи вкладали в елітні авто. Серед них, зокрема, Mercedes-Benz, Range Rover, Porsche Cayenne та дві Toyota Land Cruiser. Після цієї історії Волоцького не просто не покарали, а з пов'язаними з ним компаніями цьогоріч Державна агенція Міноборони навіть підписала нові контракти. Про одну з таких ви вже чули – товариство «Твій хліб», з яким судяться за несплачене постачання. Відповідно до пункту 2.4 договору покупець мав здійснити оплату малого підстрочку платежу протягом 21 календарного дня з моменту отримання товару. Тобто товар отриманий і прострочення за першими накладними від 1 квітня 2024 року триває з 23 квітня 2024 року. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Твій хліб» на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Франески», вказана адреса і ідентифікаційний код, 6 мільйонів 643 тисячі 541 гривню 81 копійку основного боргу, 143 тисячі 714 гривень 89 копійок пені, 15 тисяч 930 гривень 90 копійок 3% річних, 108 тисяч 47 гривень 82 копійки судового збору. Керівники підприємства «Твій хліб» навіть не відвідують засідання, хоча одночасно розглядаються щонайменше 4 позови до них. Їх тут не буває, так? Да? Ну, по крайній мірі, по моїм справам – ні. Ну, інших судів теж справи. Є теж, так. Да. У мене 4. Питання в тому, чому вони далі не поставляють цю продукцію. Це, я так розумію, у них ще є контракти з військовими частинами? Так, і от вони військовими частинами вже не передають. А ви говорите, що виходить ось ці позивачі, вони їм поставляють товар, да. А далі? А «Твій хліб» з ними не розраховується, з постачальниками. І далі не передає. І далі не передає товар.
До речі, представник відповідача компанії «Твій хліб» – батько нашого героя. Та про нього трохи згодом. Зараз зупинимося на тому, що історія з неповерненням боргів для Володського не нова. Інтернетом гуляють численні записи з подібним до нього голосом, які з'явилися саме після зриву постачань військовим. Я стараюсь вирулити в своїй роботі для того, щоб вернути тобі гроші. Ні разу в житті не зняв з себе обов'язків, за то, что я тебе должен, и то, что я тебе это выдам. Да, я там наебал в чем-то, обманул, не вовремя выдал и так далее. Я в этом виноват. То есть ты меня просто ебал, чтобы меня уничтожить, чтобы у меня завтра не получилось. У меня забрали все контракты, работу, я тебе был должен бабки и был навсегда толку, но обнулят меня, в тюрьму посадят завтра, из-за всей этой херни. Після скандалу із закупівлями на місці ТОВ «Твій хліб» взагалі з'являється інша фірма. «Твій хліб» якраз з фірмовим маркуванням заїжджає на територію хлібзаводу, хоча охоронці стверджують, що тут знаходиться лише ТОВ «Моноліт» і ніякого ТОВ «Хліб» більше не існує. Шукаємо Зінкевич Наталію Дмитрівну або Соломиного Павла Олександровича. Зінкевич? Так. Хто це така, Павлович? Кого? Зінкевич. Наталія? Наталія Дмитрівна. З таких, а ким вони працюють чи що? Засновники. Бенефіціарні власники. У нас немає. Є таких немає. А хто ваш власник? У нас Іскра Микола Миколайович. А це ТОВ «Хліб», «Твій хліб» чи можна? Ну, зараз ТОВ «Моноліт», ну, раніше був «Твій хліб». А переіменували назву, да? А давно? Недавно. Трохи погугливши про вінницьку компанію, яка щось забула в Коростені Житомирської області, ми вирішили підійти до охоронців вдруге. Але вони, схоже, зрозуміли, що бовкнули зайвого і розіграли цілу виставу. Компанія «Моноліт» – це Вінницька область? Чи ми не компетентні в цьому, ми не знаємо. Як давно ви тут працюєте? Що? Як давно ви тут працюєте? Ми тут не працюємо. А що ви тут робите? Просто зайшов. Зайшли, що? Просто зайшов до знайомого. А, я тоді теж зайду до знайомого. А чому ви мене не пускаєте? Тому що не пускаєте. Вас же якось пустили сюди? Мене пустили до знайомого. Вийдіть, будь ласка. А хто ваш знайомий? Ну, яка різниця? А чому ви нас проганяєте? Вийдіть за територію хлібзаводу. Як називається? Хлібзавод. Компанія. А я не знаю. Ви щойно казали «Моноліт», зараз вже не знаєте. Ну, «Моноліт», ну я знаю, що то «Моноліт» тут. Яка адреса юридична? Без поняття. Цей самий простий перехожий запевнив нас, що керівництва на місці немає. Але вже зовсім скоро з'явилася ось ця жінка. Як вас звати, підкажіть, будь ласка, ви виходите з оператором спілкуватися зі мною? Я журналіст, у мене є посвідчення. Будь ласка. А чому? А що ви робите? Можна, будь ласка? А можна, будь ласка, зайти? Де можна зайти? Не можна. Чому ви закриваєтесь? Скільки камери? Ви представитесь. У нас без камери, а потім ви представитесь, будь ласка. Ви не хочете. Ви хочете, ви тут працюєте? Ні. А хто така? Гуляєте? Ця жіночка, що вирішила погуляти на хлібозаводі – це Бахур Леся Васильівна. Була керівницею ТОВ «Твій хліб» на початку цього року. А з початку травня, буквально за тиждень після публічних звинувачень в бік фірми, вона стала бенефіціаркою компанії «Моноліт МВ». До речі, саме з цією компанією продовжила співпрацю більшість клієнтів «Твого хлібу». А Іскра Микола Миколайович, якого охоронці називали справжнім власником «Моноліту», обіймає посаду керівника. І за збігом цю саму посаду свого часу обіймав компанії «Твій хліб». Тож яку роль в цій історії відіграють Владислав Володський та його батько, який за сумісництвом зараз керівник підприємства із заплямованою репутацією? Дізнатися це ми вирішили в тих, хто безпосередньо працював з компанією «Твій хліб». Серед субпідрядників фірми – «Золотий коровай», який на замовлення ТОВ «Твій хліб» поставив продукції військовим частинам на понад 4 мільйони гривень.
Особисто з Владиславом Волоцьким та його батьком Олексієм Волоцьким працівники ТОВ «Золотий коровай» не знайомі. Однак співробітники ТОВ «Твій хліб» в приватному спілкуванні зазначили, що фактичним власником компанії є Владислав Волоцький, який безпосередньо здійснював керівництво нею. І це мало бути гарантією надійності компанії. На цей час посаду директора ТОВ «Твій хліб» обіймає Олексій Волоцький. Таким чином, без будь-якої вини, справно виконуючи свої договірні зобов'язання, діючи офіційно, легально та відкрито, ТОВ «Золотий коровай» стало заручником корупційних схем та махінацій Волоцьких, до яких немає жодного відношення. Перед компанією «Золотий коровай» «Твій хліб» має заборгованість понад 3 мільйони гривень. Та підприємство вже й не сподівається, що борг коли-небудь буде повернений. З метою стягнення боргу в примусовому порядку наприкінці червня 2024 року ТОВ «Золотий коровай» звернулось з позовом до ТОВ «Твій хліб» до господарського суду Житомирської області. Однак навіть за позитивного результату вирішення цього судового спору реальні перспективи повного розрахунку за отриманий товар з боку ТОВ «Твій хліб» відсутні. Адже жодного майна, на яке може бути звернуто стягнення, у власності ТОВ «Твій хліб» немає. Ось так, надуривши державу на чималеньку суму, Волоцькому вдалося не забруднити рук. Волоцькому виставили штрафи, розірвали договір, але саму справу зам'яли. Проблему вирішили за рахунок державних резервів Міноборони. Після розголосу про причетність Волоцьких до зірваних постачань, ДОТ все одно підписав нові договори зі ще однією компанією, яку також пов'язують зі схематозниками – консорціум United Food Group. Цього разу йдеться про контракти на суму майже 3 мільярди гривень. В цій компанії, згідно з даними медіа, Владислав Волоцький обіймає посаду операційника. Та за нашими даними, він знову посідає ключові посади. І хоча наприкінці липня ДОТ зазначив, що з цією компанією договори розірвані, вже 1 серпня на цих же тендерах з'являються додаткові угоди з консорціумом. Натомість будь-яку співпрацю з Волоцькими ДОТ заперечує. В серпні держоператор тилу укладає ще один договір на поставки військовим на суму в майже півмільярда з компанією, яка на перший погляд не має відношення до Волоцьких. Але ця фірма зовсім нещодавно входила в групу компаній консорціуму, а її бенефіціар, за нашими даними, раніше працював пліч-опліч з паном Владиславом в компанії «Лакталіс». Все це наводить на думку, що співпраця з підконтрольними Волоцьким компаніями не припиняється, від чого може постраждати репутація державних підприємств. Та лишається здогадуватися, чи не залишать по собі боргового шлейфу нові підрядники оператора тилу. Дізнатися більше про розірвання угод з ТОВ «Твій хліб» нам не вдалося, адже цей запит був проігнорований, як і пропозиція надати коментар очільнику ДОТу Арсену Жумаділову, який вже дуже вихваляв обраних в березні підрядників. Ключова задача ДОТ – забезпечити безперебійне постачання харчування ЗСУ та довіру суспільства до цього процесу. Ми законтрактували постачальників, які мають реальні виробничі потужності, які готові працювати за новими правилами, що в тому числі включають контроль цін та централізоване управління заявками. Останнє дасть нам співставляти фактичні поставки з плановими та реагувати на відхилення. Іншими словами, ми матимемо розуміння того, що відбувається на місцях, за що саме платники податків сплачують десятки мільярдів гривень на рік. І з цим завданням ми впоралися. Ми також приїздили до ДОТу, але спілкуватися з нами ніхто бажання не виявив. Щось не дуже привітні співробітники ДОТу. Ми приїхали ще о 9:00, та досі за кілька годин до нас ніхто не спустився, не надав нам коментар, про який ми просили. Тож, зважаючи на таку реакцію ДОТу, яку відповідальність мали б понести ті, хто під час війни підриває обороноздатність країни? Перший аспект в цьому питанні – це те, що ви казали, змін відповідних санкцій за ці злочини, щоб не було альтернативи запобіжного заходу, тільки взяття під варти – раз. Друге – системні зміни під час проведення самих закупівель, ну тобто знаходження якогось такого інструменту, щоб з однієї сторони все було прозоро, а з іншої сторони цим на місці скористатися ворог. Ну і третє аспект цієї справи – це, звичайно ж, активізована робота, продовження активної роботи в цьому напрямку правоохоронних органів, звичайно, з допомогою
антикорупційних громадських організацій, інституцій. Ми намагалися поставити запитання й самому Володському, але він не відповів ані на дзвінки, ані на повідомлення. Тож наразі ми очікуємо відповідної реакції правоохоронних органів. Адже в умовах війни тих, хто заробляє на захисниках нашої країни і не покараний за це, точно не можна залишити без уваги. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Будьте в безпеці, підтримуйте Збройні Сили. І на все добре!